Під ударами в глиб Росії слід розуміти не демонстраційні поодинокі удари, а системне руйнування передусім російських авіабаз та військових виробництв. Це також руйнація інфраструктури та забезпечення війни. Це руйнація військових виробництв і місць накопичення ресурсів. Вікторія Нуланд сказала, що абсолютно більшість американців вважають Росію ворогом і погодяться увеличити радіус дії американських ракет. Правильна стратегія передбачає ослаблення Росії за трьома напрямками: підвищення вартості війни, руйнація логістики і збільшення часу постачання ресурсів на поле бою, а також взагалі загальне скорочення ресурсів Росії вести війну. Нагадаємо, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зауважив, що право на самооборону передбачає в першу чергу удари по військових цілях на території Росії. Дивіться, українці повинні зрозуміти, як побудований цей світ. Так? Хочемо в НАТО, рецепт такий: чим більше і активніше Україна буде розносити енергетику Росії, так, чим частіше будуть бити, особливо якщо дрони будуть прилітати біля нафтогонів, яким американські компанії перекачують казахську нафту, то швидше ми станемо частиною НАТО, незважаючи на всі ці мости, всю цю туфту дипломатичну, все, що пов'язано. Буйних треба контролювати. От головний принцип роботи НАТО, якщо говорити коротко. Тому це немає в дійсності всі ці там умови і так далі. Сильних беруть, тому що Україна сильних не треба підтримувати, вони можуть себе самі забезпечувати, посилити НАТО. Тому ставати, не дивитися там на папер. Ну, те, що там написали, ну, звичайно, могли би більше дати, без заперечення. Ну, добре, що принаймні воно якось зафіксовано, що буде довгострокова підтримка. Це дуже добре. Ви про 40 мільярдів, Тарасе? Ну, це на все. Там, то, ми ж не знаємо, то, на кого дадуть, не дадуть. То, що, знаєте, ми ж вже бачили ці всі, знаєте, свистопляски західних політиків, які не розуміють, точніше, там починають іграти ігрища. Єдиний спосіб забезпечити цю підтримку – удари по території Росії. Тому що в Росії вони цінують більше, ніж Україну. Давайте будемо відверти. І тому ми цінність Росії повинні зменшити. Тому ми повинні вимагати, щоб наші ВПК – це була національна ідея, інтегрувати його в західне ВПК. Необхідно вже зараз давати можливість експортувати зброю нашим виробникам, для того, щоб вони завозили в країну валюту, підтримували виробничі цикли і забезпечували паралельно українську армію. Угу. За схемою, я вам сказав вже, за кордон ви продаєте за будь-якою ціною, а в Україні, ну, наприклад, ви можете умовно безкоштовно віддати одну одиницю продукції. Припустимо, 5 дронів ти відсилаєш за кордон з націнкою 500%, а українській армії ти один дрон віддаєш або в обмін на цінні папери, якщо грошей немає, або за умовно 1 гривню. Це дає можливість забезпечити українську армію і валюту завозити, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки та Заходу, та багато чого іншого. Ну і секретність, те, що ми завжди обговорювали, секретність підприємств ВПК, секретність на митниці і так далі. А далі довбати по Росії. Іншого рецепту вступу в НАТО немає. Що побоїться це Захід? Захід побоюється хаосу в Росії. Тому що ми повинні розуміти, що ці обмежені всі обережні кроки пов'язані тільки з одним. Досі на Заході грають в цілісність Росії. Вони, росіяни, шантажують їх розпадом, і це заходить в цей в американський істеблішмент, тому що вони там більше грошей будуть витрачати. Ну, Україна повинна організувати хаос для того, щоб в обмін на маленьку проблему кордону 91-го року, вступ в НАТО, списання боргів, Україна налаштувала велику проблему. Тільки так це працює, а не всі ці, знаєте, дипломатичні еквілібристика, розкази, мости, ворота та інші речі, які не мають ніякого стосунку до реального життя. Оці всі українські компакти і так далі, ну це ж дивіться, як все офіційно, представники країн НАТО на сцені. Я не акцентую. Нам ракети потрібні для ударів по Росії. Ти дивіться, нам дають по крапельниці, щоб, знаєте, трималося. Нас це не влаштовує. Скільки це часу буде тривати? Україні потрібно удари по території Росії для того, щоб швидше закінчувати війну, а це можливо зробити тільки нарощуючи удари по території Росії. Іншого не буде.
Тому що, ну, компакт — це красиво все те виглядає, але це, знаєте, тільки, знаєте, щоб для підтримки життєдіяльності. Україні потрібна перемога. Не там якісь там проміжні сценарії, про які нам натякають і так далі. Нам потрібно сконцентруватися на знищенні Краснодарського краю та портів Балтійського моря, через які йдуть експорт в Індію, Китай і все інше. Тоді все буде по-іншому. От так от повинні діяти, а не слухати, що нам будуть розповідати і різними, обрамляючи це все різними красивими словами. От змагання Буданова з Малюком на території Росії, от слід підтримувати. Хто більше переб'є МПЗ, так, ти там СБУшники виносять Краснодарський край, партийно-російська. Оце добре. Оце повинно бути, оце реальний вступ в НАТО. Оце реальний вступ НАТО, а не це все те, що там пишуть на різних конференціях. Я багато локацій за цей тиждень, куди прилетіло, міг би згадати. Волгодонськ, Ростов чергове, там знімали відео. Енергетика, правильно. Чечня, до речі. Буквально вчора ці відео облетіли ті чи інші пабліки. Нам потрібні ракети. Сотню разів ми вже про власне озброєння та і виробництво говорили, Тарас. Ви вже згадали, в принципі. Я від там експертного середовища чую питання, де побільше наших ракет? От де треба? Називайте різні види цього ракетного озброєння. Як нас з цим, Тарасе? Давайте так. Багато чого теж було зроблено. Те, що «Укроборонпром» там розігнати, ми це вже чули, тут якби, да. А я дотримуюсь цієї думки, воно такі є. Ні, ну чекайте. І таке навіть звучить, доводиться чути в ефірі. Хоча в нас війна, а тут «Укроборонпром» розігнати. Ну, мені здається, це якось страшно. Давайте так, ну що там є, давайте так. КБ «Луч», чи потрібно Коростельову вказівки, як робити ракети? Не потрібно. Це є частина «Укроборонпрому». Він спокійно може отримувати замовлення від Міноборони і спокійно собі робити. Чи потрібно керівництво Антонову розповіді, як потрібно будувати літаки чи безпілотники? Я думаю, що вони самі впораються. А я говорю про цю надбудову так званих управлінців, які, в принципі, нічого не виробляють. Оце воно, в принципі, не потрібно. Але все рівно треба приватників. Приватний капітал залучати, комбінація приватного капіталу та державного замовлення буде давати величезні результати. І знову-таки експорт. Дайте можливість, от Камишин говорив, на 10 мільярдів вже готові виробляти продукцію. Так дайте можливість експортувати за кордон. За кордону щось ми завозимо, те, що у нас немає, віддавати те, що ми можемо виробляти, наприклад, завозити валюту за кордону.